Три прожектори для захисту об'єктів критичної інфраструктури від шахедів передали силам Запорізької територіальної оборони та нацгвардійцям військові з міста Буча Київської області. Це устаткування добре зарекомендувало себе у захисті північно-західних околиць Києва і показало свою високу ефективність у враженні повітряних цілей ворога не тільки вдень, а й вночі, повідомив начальник штабу Бучанських сил територіальної оборони Андрій Верлатий. Ці ліхтарі дають можливість в темний час доби висвітлювати небо до 1,5 кілометра, а також робити світлове п'ятно до 300 метрів. Це дозволить виявляти ворожі цілі, повітряні ворожі цілі на підльоті за 1,5 кілометра до об'єкта критичної інфраструктури. Останнім часом наші сили спеціальних операцій, сили територіальної оборони, ЗСУ, використовуючи ліхтарі, фактично ефективно збивають до 90% замічених цілей. Цілі, які проходять перший рубіж ППО, завжди збиваються другим рубіжем, тому що ліхтар може вести ціль по небу до моменту її збиття. Дані ліхтарі, прожектори дадуть нам змогу ефективно боротися з повітряними цілями, безпілотними апаратами. Буде надана інформація про те, що на підльоті є повітряна ціль, значить, особовий склад висувається на вказані рубежі, займають позиції. Особовий склад, який буде призначений керувати прожектором, будуть його вмикати і будуть проводити освітлення. Також представники благодійного фонду «Буча» передали від міжнародних партнерів для військових міста Гуляйполя медикаменти, зокрема кровозамінники, загальною вартістю 3 мільйони гривень.